Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо смачний томатний домашній сік. Консервація, без якої не приходить жоден рік. Готуйте і ви, буде дуже смачно. Отож, розпочинаємо. Помиті помідори нам потрібно нарізати невеличкими шматочками. Як бачите, у мене тут орієнтовно до 10 видів різних сортів помідорів. Є ось такі різні маленькі черіки, великі помідори волового серця, вони більш м'ясисті, сливки червоні, жовті, тобто багато є різних. Черіки я перерізати не буду, одразу буду вкидати їх у каструльку. Всі інші помідори перерізаємо. Навіть якщо помідори десь є трішечки підпорчені, нічого страшного, відрізали те, що не потрібне, а все інше покришили у каструльку. Ось форма довільна, я тут нічого не вирізаю, воно все буде перекручуватись, переварюватись, тому часу не витрачаю. Каструлю з помідорами зараз ставимо на вогонь, у мене він середній, доводимо до кипіння і після закипіння тушкуємо 20-30 хвилин. Час від часу обов'язково помішуйте. У мене минуло 30 хвилин після закипіння. Як бачите, помідори вже пустили дуже багато соку, вони розм'якли. Тепер можна виключати вогонь і чекати, поки вони трішечки охолонуть. Так як у мене вже нічка, я виключаю і залишаю на ніч. Тобто вони у мене охолонуть повністю. А зранку, коли вже встану, буду продовжувати готувати. Нічого страшного, якщо ви їх залишите, з ними все буде добре. У мене минула ніч, підготувала я вже всю конструкцію, буду перекручувати томати на ось такій старенькій соковижималці, вона дуже хороша. До речі, каструлька ще ледь-ледь тепла. Отже, якщо у вас немає такої соковижималки, ви можете це зробити за допомогою сита та ложки, тобто перетираючи ложкою всі томати. Буде довше, але вийде теж дуже добре. Ось так все перетираю. Це вже в мене друга мисочка соку. Обов'язково ось тут забираю всю м'якоть і переливаю сік поки що у банки, щоб орієнтуватися, скільки орієнтовно цукру солі мені потрібно. Тобто знати, скільки літр в мене виходить соку. З 10 кг помідорів у мене вийшло 7 літр соку. Тепер я його переміщаю назад в каструльку, в якій вони варилися. Обов'язково все миємо. На даному етапі нам потрібно посолити та поперчити все за смаком. Я спочатку буду давати 2 столові ложки солі без верху і 2 столові ложки цукру. Кожного разу кількість буде відрізнятися, адже завжди різні помідори. Сіль додала, трішечки додам чорного меленого перцю, небагато. І лишився цукор. Обов'язково перемішуємо все до повного розчинення і куштуємо за своїм смаком. Якщо чогось не вистачає, обов'язково додаємо. Хочете, можете спочатку трішечки менше додавати, щоб не перебільшити, не пересолити, не попереперчити. Солі та перцю мені вистачає, а от цукру маловато. Додаю ще 1 столову ложку.
Вже я довела до смаку. Тепер ставимо каструльку на вогонь. Спочатку можна зробити більший, поки закипить. Обов'язково помішуємо, щоб нічого не пригоріло. І після закипіння варимо 5-10 хвилин. У нас буде утворюватись шум, обов'язково його забираємо. Помиті чисті баночки для стерилізації ставимо у холодну духовку. Кришки теж обов'язково стерилізуємо. Орієнтуйтесь на те, що якщо у вас, наприклад, як у мене, 7 літр соку, то при виході буде орієнтовно 6,5. Тобто, коли буде сік кипіти, він буде трішки випаровуватись. Сік закипів, я зменшую трішечки вогонь і забираю ось цю пінку. У мене минуло 10 хвилин після закипіння. Виключаю вогонь, дістаю по одній баночці і буду наповнювати. Спочатку обов'язково лью трішечки на ложку. Ще трішечки доливаю. Ось цю пінку, яка утворилася зверху, забираю ложечкою і одразу закатую ключем. Кришки стерилізовані. Перша баночка наповнена. Коли охолоне, все гарненько повитираю, щоб вони були чистенькі. І далі наповнюю інші. Було в мене, напевне, трішки більше, як 7 літр соку, тому що 7 в мене вийшло закатати. Тепер накриваю теплим сведриком і залишаю до повного охолодження. Зберігаємо у холодному місці. Готуйте, смакуйте, це дуже смачно. Сьогодні я буду готувати ще одну таку порцію, адже в каструльку більше не влізло. Дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!